Більше 100 тисяч людей для війни – це багато чи мало? От дивіться, у батальйоні орієнтовно до 800 людей. Полк – це десь 1,5-2 тисячі. Бригада, ну тут дуже по-різному, буває від декількох до 8 тисяч бійців. Виходить, що понад 100 тисяч – це кілька десятків великих бригад. Окей, є більш наочний приклад. Збройні сили України до повномасштабного вторгнення всього офіційно налічували близько 300 тисяч осіб. Тож більше 100 тисяч – так, це потужна сила, яка могла б чимало. Але ключове тут – могла б. Могла б, якби не вирішила повернутися у студентські аудиторії заради відсрочки від мобілізації. Не гоніте? Я там уже учусь. А я навчаюсь у вас. Я думав, що я вже там не навчаюсь. Хоча про що це я? Які студентські аудиторії? Не треба навіть нікуди ходити. Окремі навчальні заклади уже про все попіклувалися. Плати гроші, отримуй студентський квиток, а разом з ним і порятунок від співробітників ТЦК. Та продовжуй спокійно займатися своїми справами. Схема цілком легальна, досить бюджетна, тож з кожним місяцем війни вона набирає шалених обертів. Ви дивитеся Бігос.Інфо. Мене звати Анастасія Усенко, і сьогодні я хочу підняти тему ухилення від мобілізації через вступ до вищих навчальних закладів. Ми провели власний експеримент, аби показати вам, як це все виглядає зсередини. Показати і поставити крапку у дискусії. Різке, дуже різке зростання кількості студентів призовного віку – це про право на освіту чи про ухилення від обов'язку захищати державу? У недавньому інтерв'ю The Economist головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний сказав, що нашій армії потрібно нарощувати резерви, у тому числі і людські. Бо за кожним метром нашої звільненої землі стоять у першу чергу наші люди. Мінус 3, нахуй. Є ще! Є ще парні! Наблюдаю! Тоді ж Залужний підкреслив, що існуючі схеми для уникнення мобілізації знижують мотивацію проходити військову службу. Схем цих з лютого 22-го з'явилося просто безліч. Хтось просто купує собі непомітність. Так от і з'являються воєнкоми-мільйонери. Хтось домовляється про броні, хтось намагається проїхати до кордону на кареті швидкої. За кілька тисяч доларів, звісно. Хтось залазить у бебі-бокс, хтось наряджається у плаття, хтось ховається у багажнику, хтось на надувному матраці намагається перепливати гірські річки. Ну а хтось? Хтось повертається за парти. Кількість чоловіків, які раптово вирішили здобути другу чи навіть і третю вищу освіту, за законом отримавши при цьому відстрочку від мобілізації, за останні 1,5 роки виросла у рази. Найкраще цю тенденцію опише статистика без моїх власних суджень. У 2021 році кількість студентів-чоловіків віком від 25 років становила десь до 40 тисяч осіб на рік. У 2022 цифра зросла до понад сотні тисяч. 23-й точно стане рекордним, бо вже перевалило за сотню тисяч, а вступна кампанія до деяких університетів все ще триває. Втім, це лише загальна статистика. Доволі обурлива, але статистика. Щоб показати, що насправді відбувається з цими вступами, ми вирішили провести експеримент. І обрали один конкретний навчальний заклад – Київський університет культури. Приватний родич легендарного Кнукіму – дітище Михайла Поплавського. Чому саме цей університет? За даними наших колег з NGL Media, сюди минулоріч вступило більше 1000 чоловіків призовного віку. Це майже втричі більше, ніж, до прикладу, у 2021 році. КУК – це приватний навчальний заклад, а отже, хочеш навчатися – плати з власної кишені. Більше студентів – більше грошей. Нічого особистого, тільки бізнес. Чому ще? Бо на дворі листопад. Навчальний рік вже давно триває, а в університеті культури досі добирають вступників. Зараз у них вже четверта хвиля вступу. Уявляєте масштаби? Ну і третя причина – реклама вступу сюди зараз лізе з усіх боків.
Найбільше КУК рекламується на великих інформаційних телеграм-каналах України. Ось, до прикладу, реклама на телеграм-каналі «Труха Україна», у якого більше 2,5 мільйонів підписників. А ось на «Україна Січас». У каналу більше 1,5 мільйона читачів. Виходить, що справи у навчального закладу йдуть настільки добре, що вони можуть віддавати до 100 тисяч гривень за одну таку рекламу. Стільки, за даними Forbes, коштує прорекламуватися на «Трусі». З вересня на цьому каналі ми нарахували 17 рекламних дописів. Імовірний цінник може сягати більше 1,5 мільйона гривень. Схожа ситуація із «Україна Січас». Цінник на цьому каналі дещо нижчий, орієнтовано 60 тисяч гривень за допис. Тож виходить, що тут університет прорекламувався ще десь на мільйон. Більше 2 мільйонів за рекламу тільки на 2 телеграм-каналах і тільки за 2 місяці. Непогано. Чим заманюють і що пропонують? Вступ без іспитів, денне навчання в онлайн-форматі, безкоштовний перший семестр, вступ за 2 години. Звучить так, ніби говоримо про дуже якісну освіту, правда? Обирати можна з безліч спеціальностей. Тут вам запропонують освоїти професію блогера, івент-менеджера, менеджера індустрії моди чи дизайнера зачісок. Ще можна вивчитися на режисера, журналіста, піарника, дизайнера. Фух, і це я тільки почала перелічувати. Окей, ми на це подивилися і вирішили дзвонити і розпитувати вже наживо. Я говорила з деканатом факультету дизайну і з легендою, що цікавлюся умовами вступу для брата призовного віку. Більш того, аби ні в кого не лишалося ніяких додаткових питань, я одразу сказала, що брата по суті цікавить одне – відкосити від мобілізації за допомогою університету. У відповідь тут радо почали консультувати. Якщо ми говоримо про в рамках військкомату, да, да, да. То саме це цікавить. Заочна дистанційна форма навчання, вони не відіграють важливої ролі. Тобто це не є підставою для звільнення від мобілізації. Угу, дивіться, а тоді як робити? Денна і онлайн? Ну, я... Так, денна, але йти на онлайн. І справді, зараз за законом не підлягають призову студенти, які навчаються на денній формі навчання. Але є одне але. Якщо ти вступаєш не з метою вчитися, то прагнеш і далі займатися якимись своїми справами. І тут про це попіклувалися. І придумали хороший формат. Вчишся на денному, але в онлайні. Дуже і дуже зручно. Вік і отримана раніше вища освіта не мають ніякого значення. Якщо освіта вже не перша, то тут пропонують 2 варіанти. Вступити відразу на 2-й курс бакалаврату і отримати бронь відповістки на 3 роки вперед. Або ж на магістратуру з відстрочкою від армії на 1,5 роки. Але поки що в нас велика практика така, що люди йдуть на магістратуру, маючи магістрів спеціалістів, і саме це відстрочує і дає їм відстрочку. Я зрозуміла. Ну, я це треба, щоб ви проконсультувалися, можливо, десь юридично, да? Але загалом. Тобто, ну така практика у вас є, все нормально. Да. Ну ви компетентні в цьому питанні. Цей експеримент ми вирішили повторити вдруге. Бо телефоном це добре, але ніщо не замінить особистий візит до храму науки. Тож мій колега Вадим пішов у приймальню цього ж факультету для консультації особисто. Цього разу представники університету консультували його ще охочіше. Можливий 2-й курс. Оплата за рік буде 44 тисячі гривень одним платежем. Добре. Якісь вступні іспити потрібно складати? На 2-й курс це може бути консультація. Якщо я вступаю, в мене буде відсрочка давня? Так, але ви потрібно бачити ваше записне. Ніяких іспитів, ніякого ЗНО, ніякої конкуренції за місце в аудиторії. Просто гроші, консультація. Вітаю, ви стали студентом і отримали відсрочку від армії на роки. Стоп, скажете ви. А як же там народні депутати ніби хотіли цю лавочку якось прикрити? Хіба ні? Хотіли, і ми про це поговоримо далі. Але ж ми поки що про університет. І тут заспокоюють. Змін у законодавстві ще немає і не факт, що буде, тому швидше вступайте, швидше платіть грошики і отримуйте свою відсрочку. Там якийсь зараз закон, чи то прийняли, чи то приймають, що
все одно можуть із університету не зустріти. Його ще не прийняли. Ага. Це просто на даному етапі зараз балачки, його ще не прийняли. А якщо його приймуть, то всі будуть знати. Це буде закон офіційно, це буде якась там стаття, це буде якось офіційно. Зараз все говорять, але офіційно цей закон не прийняв. Тому на період навчання строчка вам від Прозову дається. Навіть якщо це вас іде друга вища. Слухайте далі. Це ще не все. Тобто, станом зараз, якщо я вступаю, то мене... Вас не чіпають. Ага. Поки не прийметься закон. А закон може прийнятися з нового року, або через 3 роки, або через 5 років. Це ж ніхто не знає, це ж Верховна Рада. Взагалі, багато людей зараз вступають таким чином до вас. Дуже. Схоже, що навчання у даному випадку не цікавить жодну зі сторін. Перших цікавлять гроші, других – відсрочка. І от про цих других зараз хочеться дещо детальніше. Антон Сергійович, ви подавали заявку в Київський університет культури. Хотіла запитати, чи актуально для вас? Не гоніть, я там уже учусь. Так, окремим студентам я дзвонила від імені університету, аби підтвердити, що саме ці люди цьогоріч вступили до університету культури. Антон з Харкова, йому 37 років. Останні 6 років він зареєстрований як фізична особа-підприємець. Основна діяльність – фітнес-центри. Зараз, наприклад, він публікує актуальну вакансію фітнес-тренера. Але при цьому цьогоріч Антон вже вступав до Харківського університету на спеціальність «Науки про землю» і до Київського університету культури на готельно-ресторанну справу. Таку розмаїту сферу зацікавленості фітнес-тренера я особисто не можу пояснити нічим іншим, окрім того, що Антону було, в принципі, байдуже, куди вступати. Він в результаті обрав КУК. Денна форма навчання до 2026 року включно. Ціна за рік – 44 тисячі гривень. Є глобальний план купити собі отельчик на пенсію. Як ви оцінюєте ось такі дії чоловіків, які роблять так спеціально, аби уникнути мобілізації? Я позитивно. Ще раз? Ну, як ви оцінюєте? Положительно. Не знаю. Ну, я как бы не имею ничего против. Это решение каждого конкретного человека. Ще один студент університету культури – 39-річний Роман Юрійович. Чоловік багато років будував кар'єру податківця. Був слідчим у кількох районних податкових Києва. Тепер же вчиться в університеті культури. Цього року податківець подавався на дві спеціальності – готельно-ресторанна справа та менеджмент соціокультурної діяльності. Ви 23-го навчаєтесь, вірно, уже? Навчаюсь, так, я. А я навчаюсь у вас. Я думав, що я вже там не навчаюсь. Схоже, що Роман не дуже в курсі, що там з його навчанням відбувається в принципі. Що і варто було насправді довести. А вам приходили повістки там з'явитися у військкомат? Чи... Та я таке був. Я був у військкоматі. Пройшов комісію, тільки все. Пройшли комісію і пішли вчитися в університет. Так точно. А ще я хочу попросити вас допомогти мені закрити один дуже важливий збір. Це збір на квадрокоптер з тепловізором для підрозділу аеророзвідки 14-го полку Збройних сил України. Залишилося зібрати трошечки більше, ніж половина суми. Усі реквізити будуть в описі під цим відео, і я дуже вдячна усім, хто допомагає і підтримує армію. І тут можна було б довго і пафосно моралізаторствувати, чому ці люди чинять саме так, але я хочу сказати, що це чесність і відповідальність кожного насамперед перед самим собою. І ще так, це досі законно. І якраз з останнім мені хочеться розібратися. Чому окремі навчальні заклади перетворилися на шелтер для бажаючих відкусити за гроші? У чому ключова проблема і як її вирішити? Свідомо залишені прогалини в діяльності конкретно Міністерства освіти. Тому що така кількість вступників стала можлива завдяки тому, що Міністерство освіти встановлює квоти на кожному вузу, встановлює квоти на кількість платників, яких вони можуть прийняти.
Олег Гуницько, редактор NGL Media, яке вже другий рік поспіль досліджує проблему з уникненням мобілізації. Він каже, перша біда у відповідальності самих університетів. Ліцензійний обсяг вступників на контрактну, тобто платну форму навчання, завжди був у рази більший, ніж цих людей набиралося. Відтак, сам університет може регулювати, якої кількості студентів йому достатньо, і не брати занадто. Сам університет може сказати, звернутися з заявою і сказати, скоротіть нам цю квоту, нам стільки платників не потрібно. Але жоден університет цього не зробить, бо це їхній заробіток, це їхня можливість отримувати додатковий дохід. І ніхто не буде пиляти гілку, на якій сам сидить. Натомість Міністерство освіти могло би це робити, бо це є пряме повноваження цього міністерства. Друга проблема – суттєве падіння рівня вищої освіти в Україні в принципі. Ви вже і самі чули. Тебе беруть вчитися без вступних іспитів, без конкурсів, без відбору, ніякої конкуренції, ніякої мотивації, тільки заплати. Міністерство освіти ще в 22-му році, посилаючись на надзвичайні умови вторгнення росіян і так далі, дуже суттєво спростили вступ для студентів платної форми навчання. Переважно це йдеться тільки про співбесіду чи мотиваційний лист. Ну окей, а на законодавчому рівні щось відбувається? Так, але дуже типово для Верховної Ради. У вересні, коли шалені цифри вступників під час повномасштабного вторгнення спричинили медійний скандал, представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський зареєстрував законопроект. Він передбачав зміни до закону про мобілізацію і мав би скасувати право на відстрочку від мобілізації для студентів-чоловіків, які здобувають другу чи більше вищу освіту після 30 років. В документі йшлося і про низку виключень, але загальна логіка вже зрозуміла. Скандал прогримів і стих. Законопроект став на паузу. Народні депутати дискутують. Є дискусія, є багато хто підтримує ідею цю, багато хто підтримує цю ідею, але в іншому викладі, в іншому тексті цього законопроекту. Багато хто проти, бо скаже, стоп, я вступав уже в заклад освіти. Тобто, відповідно, якщо і буде вирішуватись на законодавчому рівні, то там чітко потрібно буде механізм, з якого часу це починає працювати. Це народний депутат і член освітнього комітету Роман Грищук. Роман каже, що проблема є, що про проблему в парламенті в курсі. Але що з цією проблемою робити, поки взагалі не зрозуміло. Закон, знову ж таки, він не ідеальний, тому що якщо ми законом, це ми всіх, ми не розрізняємо конкретну ситуацію, це дійсно для навчання, чи це для відстрочки від мобілізації. В цьому є проблема законодавчого регулювання. Тому я ж кажу, я більше був би за те, щоб у нас були свідомі університети, які б самі це робили. Але якщо іншого шляху немає, то це має бути. Але, знову ж таки, з обговоренням і з чітким розумінням, що це було законно, ви все зробили там згідно закону, але зараз ситуація змінюється, і от з такого-то числа для певних категорій студентів не буде відстрочки від мобілізації. Яка це категорія, як буде прописаний текст, це має бути обговорено. Чому нардепи аж настільки обережні з цим? Бо законопроект одразу почали критикувати. І основний меседж хейтерів – обмеження громадянам права на освіту, передбаченого Конституцією. Але ж от біда. По-перше, разом із правами є і обов'язки. І про обов'язки хейтери говорять чомусь набагато рідше. По-друге, саме право на освіту ніхто ж і не збирається ніяк обмежувати. Право на освіту у нас записано в Конституції, тут чітко потрібно розуміти, що це право жодним чином не порушується. Ти можеш вступати, незважаючи на вік, в будь-який заклад вищої освіти. Ти можеш продовжувати там навчатися, незважаючи на вік. Але якщо є обов'язок і це згідно закону, вибач, ти маєш виконати свій обов'язок. Отож, кілька підсумків. Перший – максимально загальний і водночас максимально важливий. У чому тут помиляється держава? Як мінімум у провальній комунікації з суспільством на важливі теми, тему мобілізації у тому числі. Бо спочатку державники обіцяють швидку перемогу практично без втрат, а потім усі дивуються, чому нічні клуби у воюючій країні, захист території якої дається титанічними зусиллями і тисячами життів, заповнені потенційними призовниками. Не твоє мнення, понял, вообще. Ти можеш це виставити, вообще. Здравствуйте.
Другий момент – законодавчий. Ніхто про існування цієї норми не подумав раніше, невже не було зрозуміло, що і навчальні заклади, і ухилянти будуть використовувати це як схему. А головне – ну окей, дискусії – це дуже добре, але скільки ще так може тривати? До моменту, коли відстрочку отримує взагалі кожен другий. Закон, який урегулює ці процеси, треба приймати вже. На вчора. На позавчора. Бо інакше наступне інтерв'ю головнокомандувача західній пресі може звучати ще значно менш оптимістично.